Сміттєзвалище переповнене і зараз на зиму, тобто зараз підуть дощі, вже пішли дощі, і дуже тяжко заїхати на сміттєзвалище. І саме тому запускаємося такий сміттєпереробний завод, тому що там все-таки є асфальт, то є можливість, так би мовити, нормально розвантажуватись. Вже, я думаю, буде не дуже приємно, якщо ми не зможемо вивозити сміття на сміттєзвалище, і воно все буде залишатися в місті Рівному.